смачно тобі? Ходімо.
горшок не хочеться, бо це може просто І скільки літрів? Літрів брали? не знаю. Скільки Дерничка туди, не то. погано чи Ні, гарно? Угу. Я думаю, що ми можемо просто пересипати потім. Звісно, так довго збирати. І так швидко їсти. Там чиста вода? О, Тепленька така? о, я теж підійду. Хлібчик трошки підходить.
Це в мене з дитинства. В цьому часу. Чому? Я зараз тісла. А вон я бачу червону. Можна з'їсти? Ви уявляєте, поки мене не було. Там вже були зав'язані ягоди. Воно просто отак взяли, о, дякую,
скосили полуницю. Перекопаємо. І полуниця буде туди йти. Так можна? Ну, подумайте, як можна? Якщо я отак на це. Я йду і вигоню на двір. Не туда, не туда, баба. Стій, Коленка, стій. Я тут відою. Стій, Коленка.
М-м. Дякую. Він ще не встиг заваритися, але там стільки травки, що... Та не наливайте ще це. М. Клас. Хлібчик. Ще думаю, що можна його трошки поварити. Ще не треба? А дійсно, у цього варення є якась гірчинка.